Ну, точно як у серіалі «Бригада». Вони разом із першого курсу. Оля – веб-дизайнер, а Роман – програміст. Він створює програмний код, а вона робить так, щоб його зрозуміли навіть діти. Для мене була більш важлива частина не дизайн, а правильність, ефективність, продуктивність. Для того, щоб побачити результат цих дій, створюється оболочка. Оболочці надається дизайн. Цим займається Ольга. Всі звикли, що кнопка ОК знаходиться зліва, а кнопка Кенсел знаходиться справа. Якщо, наприклад, їх вже поміняти містами, то чоловік вже по привичці буде нажимати кнопку, що знаходиться зліва, щоб прийняти дійство. Но якщо там буде кнопка Кенсел, то зрозуміло, що він відміну нажме і не зрозуміє, що а чому? Чому так произошло? Тобто, моя робота заключається в тому, щоб робити це правильно і зрозуміло. Молоді програмісти кажуть, на їхню роботу є попит і в Україні, і за кордоном. Хоча відзначають, там заробітки більші, тому відтік кваліфікованих фахівців – справа звична і буденна. Мозгам платять Європа, Америка. Є навіть цепочка така дуже цікава. Спочатку в Угорщину, з Угорщини в Німеччину, а з Німеччини в Америку. Там дуже великі корпорації, які платять дуже великі гроші за програмування. Але, тим не менше, навіть в Ужгороді є такі компанії, які платять по $10 за годину роботи програмісту на мові програмування Java. Програмують на Закарпатті непогано. Студенти успішно беруть участь як в українських, так і міжнародних змаганнях. Основними центрами, де виховують майбутніх програмістів, є Ужгородський національний та Закарпатський державний університети. Олександр Міца не перший рік готує молодих спеціалістів із цілої області. Зараз, скажімо, в десятці кращих команд південно-західної зони. 8 команд українських. На днях приїхала наша команда зі Львова, де брала участь у 1/4 міжнародної олімпіади з інформатики. Тут є сертифікат, якби те, що вони успішно виступили, і вони потрапили у полуфінал міжнародної олімпіади. Правда, друга ліга, але тим не менше, це досить такий вагомий результат. Кібернетика і програмування є науками достатньо новими. Перші комп'ютери на Закарпатті з'явилися в Ужгородському, тоді ще державному університеті. У дусі радянського часу знаходилися в приміщенні церкви на Цегольні. Обчислювальна техніка у нашому університеті з'явилася в 1966 році, якщо я не помиляю. Це була обчислювальна машина «Мінськ-14». Машини, які були лампові, вони займали площу приблизно 60-70 квадратних метрів. Зараз персональний комп'ютер поміщається на столі. Так було в 60-70-х. Здається, не так давно. Але техніка за цей час зробила неймовірний ривок вперед. Тепер такий самий за потужністю комп'ютер уміщується просто на долоні. Проте принципи і основи програмування з тих пір так і не змінилися.